Де? Павловський Віталій, журналіст «Лотерія». Да. Хотілося б узнати, що у вас за заходи з'явились такі ні з того, ні з цього. Наскільки я розумію, що валючки тепер працюють тільки на території парковки приватної. Сам би хотів би знати, що тут за заходи. Понял, дякую. Хочу показати вам, вінничани, як чітко працювала поліція з валютниками. Ось вони знаходяться на території парковки всі. Тепер свою роботу проводять під кришуванням, скажімо так, не знаю, мабуть, власників парковки. Доброго дня вам, хлопці. Павловський Віталій, Посвідчення мерія, журналіст. Можете прокоментувати, що у вас за заходи приходять? Нас? Да. По відношенню до... По відношенню до кого? Ну, і ходять слухи щодо по відношенню до валютчиків. Перший раз у Вінниці нема валютчиків. Нема валютчиків? Ще вчора були, сьогодні вже вони десь пропали. Не знаю, ви ж так, що Вінниці десь є валютчики. Ви увійдете інформацію. Зверніте з письмовим. А ви не бачили, що вчора є валютники, працівники валютних операцій незаконних? Дивно. Добре. Для того, щоб отримати будь-яку детальну інформацію, звертаєте на Театральну 10, прес-центр, вам дадуть всі детальну інформацію. Тобто ви не чули тих слухів, що працівники валютних операцій перейшли працювати під крило власників даної парковки, так як я розумію, що зараз вони знаходяться всі там, і робота проводжується на території платної парковки, так що? А які у вас заходи тут, що ви зараз знаходитесь в такій кількості біля центрального ринку? Ну тут стоять, на вході в центральний ринок стоять я ще якісь. Я не знаю, хто тут працівників, я ж не можу бачити, ну, хто там стоїть. Сказали, що ви старший, тут повноважний. Я ну, тоді... старший, повноважний. Я розумію. На Театральну 10 звертається. Добре, тоді я хочу з кимось спілкуватися, щоб я міг звернутися на Театральну 10. Будь-два. Вибачте, що я вас старший прошу. Старший офіцер поліції знаходиться на території обслуговування Лівобережного відділення поліції. Радчук Микола Володимирович. Це ви старший керівник? Ні, ні, ви старший дільничий. Ага. Я дільничий, я старший дільничий. Ну, добре, я вас зрозумів. Дякую вам за хоча б такі слова. Будемо цікавитися.